93-го року. Тепер такі, яку то ти робиш людина, яка вирішила показати, що він герой. Ти робиш картин. Пан Мішечко, що ви герой на Донбас, до добре, там убивають тих пацанів, а тих... Це 93-го року. Тепер такі, яку то ти робиш людина, яка вирішила показати, що він герой. Ти робиш картин. Пан Мішечко, що ви герой на Донбас, до добре, там убивають тих пацанів, а ти ходиш тут по... На тебе не потрібно туди пускати, вибрехувати. На Донбас. За тебе герой. На Донбас. На Донбас. На Донбас. Якщо ти герой, мордатий, пузатий. Знаєш що? Я знаю, я що сказав, мені мордатий, пузатий. Виграв ти нещодавно. Їдь на Донбас, герой. Поїду разом з тобою. Їдь на Донбас. Скільки разів був на Донбас? З тобою ні разу. Ні разу. Подивіться на цього мордатого. Та ти що ти? Що? Подон. Герой, то ти подон. Бачите? Це замовлення. Яке замовлення? Замість того, щоб їхати на Донбас. Яке замовлення? Замість того, щоб допомагати нашим хлопцям. Подивіться, отакі вони ходять в бордаті по Верховній Раді і руки піднімають. Ти як такий герой, під біса поганяє. Поганяю, блядь. Я кажу, біса йди поганяй. Не давай на мене збільшу. Тобі є якраз. Біса йди поганяй. Біса йди поганяй. Терористів йди поганяй. Терористів йди поганяй. А не Ляшка. Герой великий, я кажу, йди терористів ганяй. 93-го року ти ще ганяй. Йди терористів ганяй. Поясни людям, що ти ганяю. Ти ганяй терористів. Поганяю. І ганяю, блядь, набагато більше, ніж ти. Отакі мордаті, пузаті. Отакі, блядь. Ні разу не були на Донбасі. А він ти знаєш, ким ти знаю, знаю. Таку ти знаю. О, бачите. Оце ви, шановні виборці, дивіться, кого ви обираєте. Шановні франківці, які голосували за цього мордоворота. От подивіться, як він висловлюється. За тебе точно не буде голосувати. Як він висловлюється, ти франківця. А ти скільки разів? А ти скільки разів? Гляньте, як він висловлюється. Попитайте, скільки разів він був на Донбасі. Багато. Він не герой, давити, душити Ляшка. Навчився в комуністів. Мартинюк там, Мартинюк там, і тепер другий даве мордати. Слухай, ти. Іди на Донбас, на Донбас. Іди на Донбас, на Донбас. На Донбас. Іди на Донбас, старий. На Донбас. Я хочу. Що я? Що я? Я